Вітаю глядачів телеканалу АТВ. В ефірі відверта розмова. І сьогодні наш гість Валерій Карпунцов, народний депутат України від блоку Петра Порошенка «Солідарність», доктор юридичних наук та заслужений юрист України. Я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Пане Валерій, я знаю, що у вас ви вчора були на Чернігівщині, спілкувалися зі студентами, і сьогодні така ж програма була у вас і у Сумах. Розкажіть, з ким зустрілися сьогодні, з ким говорили і які питання обговорювали з нашою молоддю? Дуже гарні в мене були зустрічі і в аграрному університеті, і в національному сумському університеті, і гарна аудиторія. Я приємно вражений від інтелектуального рівня, від матеріальної бази. І гарна відбулася лекція. Вчора дійсно я був в Чернігові, позавчора в Ніжині. В Ніжині в педагогічному університеті імені Миколи Васильовича Гоголя, в якому я свій час навчався, я родом з Ніжина. От в Чернігові в інституті права соціальних відносин і праці. От чому саме студентство, чому я виявив бажання як доктор юридичних наук поспілкуватися з молоддю? Зрозуміло, що в молоді наше майбутнє, і це неоспоримо. Але от той час становлення державності, який ми зараз проживаємо, він непростий і він має свої паралелі із часом становлення України як держави в 18-21 роках минулого століття, коли в нас була Українська Народна Республіка, потім Гетьманат, потім Директорія. У нас той же самий був ворог, у нас агресором була Російська імперія, чи то вона федерація, чи вона большевицька Росія, але це та імперія. У нас подібні були паралелі от по намаганням отримати міжнародну підтримку, у нас різне бачення було на армію, у нас різна була внутрішня консолідація, і це все от повинно бути проаналізовано, зроблені висновки, проведені паралелі і визначені чіткі помилки, щоб їх не повторювати. От. І досить цікава відбувається дискусія, я бачу по запитанням молодих людей, по їхньому інтересу. От. Досить, знаєте, показово, коли ти починаєш читати, знаєте, приїжджає народний депутат, хай доктор юридичних наук, це трохи капіталізує, але в більшості ж довіра до влади не досить висока. Ну і молоді люди прогресивні достають телефони і починають, що там в телефонах усі, там сидить 100 чоловік чи 150, і всі в телефонах. Коли там на 7-й, 10-й, 15-й хвилині телефони йдуть в кишені і починається гарна, відверта, спочатку на вербальному рівні розмова шляхом там розумінь і поглядів, а потім запитання-відповіді, це говорить про те, що тема вибрана правильно. І чому так? Зараз питання, на яке я хотів би і акцентував увагу молоді, це те, що дає віру в наступні 5 років здійснення політики, саме ведення очільної політики в державі. Я маю на увазі, ми не секрет, президентські вибори. Зараз багато кандидатів. Я знаходжуся в фракції блока Петра Порошенка. Я підтримую Петра Порошенка. Чому? Я досить... Для мене навіть один є фактор, заради якого, не дивлячись навіть на ті невдачі, які критикують, вони всіх є, в мене, в вас, в президента, на різному рівні. От, є річ одна, яка для мене – це утворення Української помісної церкви. Питання от паралелі по армії. От ми всі пам'ятаємо трагедію Крутів і героїзм, і трагедію, да? Коли молоді люди пішли і положили своє життя заради незалежності України. Так, як і своє життя клали наші герої Небесної Сотні, яких ми вшановували 20 лютого, і наші співгромадяни, які гинули, гинуть, на жаль, ще досі, слава Богу, не в тому кількості, на передовій. Жертовність їхня прискорює розвиток України. Але, знову ж таки, чому, от запитання, в той час були демілітаризовані велика чисельність тих людей. Да? Війна припинилася імперіалістична, пішли з фронту, там люди, їх сотні тисяч були. Чому ж вони не стали на захист української незалежності у 18-му році, а пішли студенти, молодь? От недосліджений факт історії, Скоропадський, який став потім гетьманом України, або він генералом, він сформував дивізію в 40 тисяч воїнів. І коли перші збольшевізовані війська пішли на Україну, чи до Крут, він розоружив їх і відправив в Росію назад. 40-тисячна дивізія розоружила їх. Цей факт мало згадується. Але факт того, що саме військом відбили, на жаль, уряд УНР був пацифістський. Він казав, нам не треба армія, вона нам не потрібна. Ми ось поведемо переговори з большевистською Росією, ось Райковський приїжджає, все. А большевики нас дурили. І воно закінчилось тим, що зайшла орда Муравйова в Київ, вбили спочатку нашу молодь під Крутами, потім зайшли в Київ, вбили 7 тисяч киян, залили кров'ю Київ повністю там страшними тортурами. Це доказ того, що толерація загарбника, да, хороша, ми з ними домовимось, нам треба мир, це абсолютно помилка.
ну, страшна помилка, за яку ми розплатилися тоді тисячами життів наших українців. От ви зараз згадали, що було 100 років тому. Навіть якщо додати, що було 5 років тому, там, 6 років до оцих подій Майдану. От наша армія, Збройні Сили, наскільки вони зміцнені? Так це ж і основа. От я не потрібно на 100 років повертатися. Ні. Просто я кажу про те, що в нас є політичні сили і кандидати в президенти, які кажуть, нам не треба воювати, нам треба мир, от ми підемо домовлятися, ми там на коліна станемо, ми там в іншу позу станемо. Розумієте, це от я вам показую приклад і студентам молоді, до чого це доводить. Президент Порошенко, він навпаки, в нього інша зовсім риторика з Росією. Да? Він не хоче того миру, от в позі на колінах перед агресором чи в іншій позі. Він хоче мир через перемогу. Да, це, можливо, не та перемога, яку може радикально хтось хотів бачити агресивним наступом і ціною сотень тисяч життів. Це теж можливо. Зараз це теж можливо, бо зараз ми маємо армію завдяки духу саме і толерації президентом Порошенком цієї ідеї, що саме сильна, кріпка армія нам потрібна. Що зробили до того очільники там урядів чи міністри оборони? Вони кінчали нашу армію, розпродували за копійки. Ми бачимо, ну, Україна досить мілітарна і була державна, військово-промисловий комплекс сильний, ми його знищували. Чому? Це така була політика агресора, ну, у нас плани далеко були. Зараз, слава Богу, якщо ви правильно викажете, ми повернемося 5 років назад, коли добровольці з Майдану в тапках, іноді з мисливською зброєю йшли туди і гинули своїми життями, як ото Скоропадський тоді розоружив, тут вони своїми життями зупинили цю навалу. Зараз ми маємо військо, військо контрактне, військо обмундироване, військо накормлене. Ми кожен день, от, хай не кожен день, можливо, це ось 3 дні підряд, я чую новини, що ми там, от Вільху ще раз випробували, ось там Тор, ось Гром, системи озброєння дальнього враження ракетного, ми вводимо в експлуатацію, ми даємо на озброєння армії. От, то тоді в нас нічого не було. Зараз ми маємо армію, яка завдяки президенту, який головнокомандуючий, який визначається пріоритетом номер один, от, ми маємо армію, яка входить в десятку Європи. Ми маємо 5% ВВП, які ми виділяємо на армію, деякі країни, члени НАТО, стільки не виділяють. От, і ця позиція також на рівні з вірою, з отриманням Української церкви, заслуговує на визнання, увагу і повагу, і на те, щоб і далі дати мандат довіри цій людині. Я кажу, для мене особисто достатньо одного пункту було. І ця паралель. Знову ж таки, що я віднесу до заслуг Петра Порошенка і до його прямих функцій як президента, це здійснення зовнішньої політики. Зовнішньої. Ми зараз маємо міцну, кріпку коаліцію, яку сформував Порошенко на підтримку України. Ми зараз не послаблюємо разом з нашою коаліцією сили, тиску санкційного на Росію, а й посилюється. Як би не казали, що от Мінськ не діє, от давайте ми його замінимо на інший формат. Я б, може, теж хотів би будапештський формат, коли ми віддали ядерну зброю і надіялися, що за нас пишуться країни. Ніхто ж не вписався, більш то економічно нам не допомогли. Хоча у нас товарообмін з Росією був 80%, зараз 40%, слава Богу, вже. Але не нуль. По-гарному, що треба було припинити всі контакти, але ж ми ж мусили чимось вирівняти економіку. Вони б нам би хоча б не військово так грошима допомогли, щоб ми якось стабілізувалися. Не зробили цього. І от зараз ми маємо не мінус там 6-7 ВВП, як було на 14-й рік і 100 тисяч на казначейському рахунку, а маємо нормальні мільярдні рахунки, ми виплачуємо соціальні всі забезпечення. От, і президент як гарант Конституції за цим дивиться. Але повернемося до міжнародної коаліції. Оці паралелі, чому я лекції читаю. Якщо УНР толерувало пацифізм і загравання з агресором, Скоропадський прийшов із окупаційною армією австро-угорською, прийшов і він був прихильником монархізму, не був таким вже чітким прихильником самостійності. А вже директорія з Петлюрою, вони все робили для того, щоб і посольства відкривали і намагалися залучити цю підтримку, у них не вдалося, Антанта не хотіла незалежної України. Ми казали, ми вас звільнимо від більшовиків, але тільки за умови, що ви не будете незалежними. Петлюра на це не йшов. От. І тому Антанта дала допомогу Франція безпосередньо прийшла в Польщу, дала військо. Наше військо, яке відступало з Києва, з польським, не дали большевізму піти в Європу. Ми знову стали заслоном, так само, як сьогодні. От, до речі, був Дональд Туск на урочистостях пам'яті загиблими у війні з Росією початку цієї агресії. Був президент Європарламенту. І він виступав, поляк, на українській мові. Він звертався не до нас. Він, правда, і до українців звертався, і давав там певне своє бачення, а в основному його виступ був звернений до Європи. Каже, невже ти, сліпа Європа, не бачиш цих вбитих, цих поколотих людей, ці зруйновані міста? Ти, якщо цього не бачиш, ти зникнеш з лиця землі, бо немає Європи без України. І в цей символічний день президент показав єднання нації, що є основою перемоги. Він об'єднав націю, об'єднав владу в тому, що 334 голоса в парламенті, рішення уряду і рішення президента
підписали зміни до Конституції, засвідчили своїми підписами нашої європейської євроатлантичної інтеграції. Для чого це було зроблено президентом Порошенком? От, звичайно, от ми всі люди. Каденції президентства, от перша закінчується, або друга, далі Конституція не дає можливості Петру Порошенку обіймати посаду. Але він чіткий в своєму баченні, що Україна хоче бути в спільноті європейській по соціальним цінностям і рівню життю, і в безпеці, як в НАТО. І для того, щоб не змінити, да, щоб не дати можливість. Та ми живемо в світі комунікації, можна таку ідеологію зробити через телебачення, через листівки, агітацію, таку, що ну, через підкуп, підкупити депутатів і змінити закон, це 226 голосів, але Конституцію 300 голосів, вже це ну, занадто, я думаю, буде неможливо звернути цей курс, і президент Порошенко, як державник, він думає не сиюминутними, там, знаєте, вигадами, ага, мені треба щось там зробити, щоб сподобатися, і за мене, щоб проголосували опять, і я знову буду. Ні, він закладає ці підвали наперед, на десятиліття, навіть на той час, коли от, Конституція не даватиме йому повторно там третій раз бути президентом. Немає, маєш, ну, от, коли на це можна сподіватися? Ну, тобто, це курс на Європу, на НАТО, так. Але цей курс, ну, є дивіться, ми чітко повинні усвідомлювати, що в НАТО нас під час війни не визьмуть. Нам треба виграти війну. От, яким чином? Знову ж таки, досить цікаве питання. От багато кандидатів в президенти, і це хто такий президент? Це ну, особа, яку ми обираємо прямими виборами. Вся Україна одного очільника. Він не тільки там головнокомандувач, він не тільки там зовнішню політику зробив, він гарант наших прав. І тому рівень довіри найвищий. І природно, що люди, які кандидуються на цю посаду, мають мати бачення системне, об'ємне і цілісне розвитку держави і внутрі, і назовні. То як вернути Крим? Як повернути нас, оці частину окуповану Донбасу, яка була от, окупована там в межах набагато більших? От спочатку, зараз дві третини ми, слава Богу, повернули, одна третина залишилася під впливом Російської Федерації. Як нам це зробити? От прості питання. О, ну став на коліна, що далі? Далі що, вертається щось? Ілі, чи ну, взагалі пішов на переговори? Чи, от покажіть конкретний приклад, як, який механізм. От один з механізмів по поверненню Криму. За Крим взагалі мало хто говорить. Як повертати? На цьому ж зібранні, яке ми згадували, в парламенті, кримсько-татарський народ через своїх очільників звернувся до президента з ініціативою підтримати їхню пропозицію внести в парламент зміни до Конституції в частині визнання Криму кримсько-татарської автономії. Тобто ці люди, вони кажуть, ми українці, ми нерозривно є частиною України, але ми по національності кримські татари, ми автохтонне населення, ми тут проживали компактно, і ми хочемо мати свою автономію. І я, мою думку, я вважаю, ну, що, і надію, що президент підтримає Порошенко, от їхню цю ініціативу. Цей крок якраз один з елементів повернення Криму. От, питання Донбасу, теж у президента є чіткий план і наше посилення, боєздатність. А наступна каденція, яку присвятить президент, це економічне зростання. Це надання можливості бути цікавими і країні як внутрі, так і назовні. Це питання інтеграції. Да? От коли ми маємо сильну армію, ми цікаві НАТО, як союзник, як член НАТО, що ми можемо задіюватися як, ну, на допомогу іншим країнам, якщо буде агресія. А якщо ми сильна економічна держава, ми будемо цікаві Європі, в Євросоюзі, не як сировинний придаток, який зараз, на жаль, використовують кругляком чи ще чим-небудь, да? А як рівна держава з сильною економікою, заможними і освіченими громадянами, яка буде капіталізувати Європейський Союз, а не тягнути звідти там якийсь ресурс. Ось вам відповідь на те питання, яким, коли ми швидко, от як швидко ми інтегруємося в ці дві інституції. Припинення війни ми вже готові. Там залишилося нам там на стандарти НАТО попереходити, нормативку привести в порядок, там види озброєнь, 5-10, але головне, нам треба перемогти, нам треба припинити війну. І в нас я не бачу перешкод для вступу в НАТО. А стосовно економіки, президент Порошенко чітко заявив, що максимально свої зусилля він присвятить тому, що буде як гарант Конституції, от, як гарант дотримання прав громадян, от, толерувати економічне зростання для того, щоб ми були і щасливою нацією, і щасливою державою внутрі, і були цікаві назовні нашим партнерам, щоб ми не були попрошайками і ходити по світу, знаєте, дайте нам кредита, от, це ж кредити. Нам треба розвинутися самим, нам треба розвинути економіку, створити умови, про це говорить президент, от, для нових виробництв. Щоб ті інвестиції заходили сюди і бачили правоохоронну чесну систему, судову чесну систему, що немає рейдерства, що в нас не убирають чужі урожаї, що в нас можна знайти справедливість в суді, і в нас нормальна економіка і податки. Тоді зайдуть гроші. Війна не поміха в цьому, до речі, так доказує економіка.
От тоді да, дійсно буде розвиток. А да, кредит, дешевий кредит, це також заслуга, не всім їх дають. Це для чого вони беруться? Для стримування інфляційних процесів. От тоді ми можемо якось там планувати, виплачувати соціальні ті гарантії. Війна не на заваді інвестиціям. Якщо створюються умови, ну звичайно, я не беру. Ми не беремо приклад Сирії, да, коли там спустошена пустеля зараз і розруха. Дійсно, от ми ведемо є Ізраїль. Він воює з Палестиною скільки вже років. Є інші держави, але ну самі території, які не в військовому безпосередньому контакті, безпосередньому зіткненню, вони розвиваються і мусять розвиватися. Сюди живуть люди, і вони ну хочуть жити гарно. Ви це розумієте. Вибори у нас дуже скоро, зовсім скоро. Потім ще одні парламентські. І в нас вже традиційно перед виборами одні політичні сили намагаються якось очорнити інші. От як ви прокоментуєте ситуацію і такі чутки про те, що зараз ваша політична сила там робить підкупи виборців на місцях? Ну, я не член партії, я позапартійний, але я член фракції блоку Петра Порошенка, я підтримую Петра Порошенка на посаду президента. Свої аргументи я не вів. Всі наводять там приклади, знаєте, там Америки, Європи. Подивіться, я читав недавно книжку, це Хіларі Клінтон «Складні рішення». Вони з Обамою там були зовсім на інших полюсах і партіях. Але коли перемогла одна політична сила і запросила іншу, вони прийшли і працювали без критики. Не те, що ми можемо там в українській політиці зустріти. Президент запросив з іншої політичної сили прем'єра і починається війна без поглядів і засобів. Да? Знищення президентом прем'єра, прем'єра президентом. Ну це ж ненормально. У них одна ціль. Вони ж не собі посади взяли для власного добробуту. Да? Це посади заради добробуту громадян України. І цілі, і інтереси у них спільні, як правоохоронні органи. Я от проти політичного представництва правоохоронних органів. Бо що це що перетворило? Що правоохоронні органи починають міряти, з кого більший вплив політичний. А вони мусять боротися із злочинністю, профілактувати. І оце їхня основна ціль. Так само і тут. Порошенко не буде цього, він не толерується. Питання підкупів, я думаю, що ну, правоохоронні органи і суди покажуть. Знаєте, хто підкупляє, хто краде. От, нема ну, Петру Порошенку зиску підкуповувати когось, давати там ну, гроші. Більш того, я дивлюсь на ту політику і на своє чітке переконання, чим більше ми людям донесемо те, що від них особисто залежить, як ми будемо розвиватися, тим більше в них буде відраза до того, щоб брати гроші. Ми ж не толеруємо корупцію, ми ж хочемо жити. Знаєте, всі прилітаємо, якщо десь за кордон на відпочинок, чи відрядження, чи навчання, ми ж не плюємо там за аеропорт, а окурки не кидаємо, ж не сваримося, не мусоримо, навіть іноді не кричимо громко. Чого? Бо ж там такий порядок, так правило, ми їх дотримуємося, нам вони устраюють. Так давайте і ми ж тут так само жити. Якщо ми не продаємо голос, то ми тоді можемо від влади вимагати справедливого відношення навпаки. Якщо ти продав свій голос, або ти не пішов на вибори, або ти проголосував там спортив бюлетень, або проголосував на зло за того кандидата, який є ідіотичним, реально, а не реальним, який не має ніякого пенсії. Так кому ти зробив погано? У нас прямі вибори. Ми прямо вибираємо і президента, і депутатів. У нас нема виборщиків, чи це не парламент когось обирає. Ні, ми прямо. Так ми що, собі плюємо на себе? Це ж плювок навіть не в зеркало, це плювок проти вітру. Ти плюнув, воно тобі і ляпнуло. От і все. Сьогодні, зробивши висновок, є у нас шанси, наскільки вони великі, не повторити долю, яка спіткала Україну 100 років тому. От для цього той шлях. Я чітко бачу, що у нас є вже фундамент, чіткий, не крихкий, от, у вигляді боєздатної армії, у вигляді там консолідації нації, хай не такої, як би мені хотілося особисто, але вона є в нас. Є досить чітка ну, динаміка по зростанню економіки. Ми вже бачимо статистичне її зростання. Звичайно, не в такому мірі, що кожен громадянин на кишені чи на, як то модно казати, на холодильнику побачить. Але я думаю, через півтора-два роки і на холодильнику це буде видно. І це в нас є міжнародна підтримка, залучена президентом. Ми не втратимо незалежність. Це однозначно, це вже видно. Але все ж таки, щоб мінімізувати будь-які оці потуги ворога, треба аналізувати минуле і дивитись, бачити його, казати, що стало причиною от саме поразки, для того, щоб не допустити її зараз. Будемо дуже сподіватися, що Україна обере правильний шлях. Треба вірити і в себе, і в Україну, і все буде гаразд. Дуже вам вдячна за розмову. Дякую. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашої студії був Валерій Карпунцов, доктор юридичних наук, заслужений юрист України та народний депутат України від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Залишайтеся із нами.